Мініагро, Київ Південь, селище Гливаха. Відвантажуємо клієнту Шифен 240 з блокуванням і переднім радіатором. Мініагро, Київ, Південь, селище Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик, на тест-драйв у придбання техніки. Шифенги ремінні, повний привід, 244, 354 соліси. Ріони, джинми, донфенги, навісне причіпне обладнання. Мініагро, Київ, Південь, селище Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Гарного дня всім!